Заняття з самооборони організували для жінок віком від 18 років у спортивному клубі «Сум». Близько 10 учасниць зареєструвалися на захід, щоб освоїти базові прийоми самозахисту. Хотіла навчитися трошки самозахисту, в такий час тим паче захотілося. Ну і тому інформація якось дуже вчасно в мене з'явилася, і я вирішила не нехтувати і прийти. Цей тренінг передбачав, що спочатку будуть тренінгові заняття, потім заняття самооборони, і буде ще підсумковий захід. І оце вже четверте заняття, на яке ми проходимо самооборони. Досить корисно. Сподіваюся, що ці знання мені не допоможуть, не знадобляться ніколи, але все ж таки, коли ти обізнаний, ти захищений. Заняття розраховані приблизно на 2 години. Спочатку на учасниць чекала розминка, потім відпрацювання головних прийомів самооборони. У якості тренера запросили інспектора патрульної поліції Сум. Ми по всій області, ми були в Шостці, проводили заняття, місто Ромни, місто Лебедин, а також наразі місто Суми. Такі навички потрібні не тільки жінкам, і вони можуть знадобитися в будь-яких ситуаціях. Це може бути не тільки вулиця, це може бути і вдома, і на роботі. Тобто людина, коли розуміє, що їй там загрожує якась небезпека, то вона може скористуватися даними навичками і як мінімум там зберегти своє здоров'я чи життя. Організатори тренінгу – громадська організація «Ліга сучасних жінок». З вересня у нас розпочався проєкт «Обізнана і захищена». Проєкт складається з 3 частин. Перша частина – це були психологічні тренінги для того, щоб дівчата та жінки вміли справлятися зі своїми емоціями, могли уладити всі конфлікти. Наступною частиною нашого проєкту було заняття самооборони. Заняття самооборони, вони спрямовані більше вже на фізичний захист жінок і дівчат. Ми як нанесли сюди удар, оця ножка у нас йде назад. Іде назад, моя точка опори зміщується назад. У січні учасниці тренінгів із Шостки, Лебедина, Ромен та Сум візьмуть участь у творчих майстернях. Це буде заключна частина цього проєкту. Анна Книжта, Сергій Мілевський. Новини на Суспільному. Суми.